До 2022 року Олена Кононюк із чоловіком та онукою жили в цьому будинку. Зараз живуть у брата і мами. Жінка розповідає, коли прийшли російські військові та селище стали обстрілювати, місцеві жителі почали залишати Степову долину. Люди уходили пішком. Отак, що в сумку накидали, з тими пішли. У нас евакуації з села не було. У нас кожен добирався як міг. У нас було тут з дітками, були вагітні. По погрібах сиділи. На початку березня, каже Олена Кононюк, до селища увійшли росіяни. Дитина осталася, ми з чоловіком вийшли, вони вже давай по селі ходить, кушать просіть. Вони казали, що вони не фашисти. Я кажу, а хто ви? Мене чоловік каже, мовчи, бо ж неізвісно, що воно. А я з ними розмовляла. Розмовляла так, знаєте, кажу, у тебе діти є. Мене, кажу, внучка в погрібі сидить, і ти, кажу, приїхав. Який ти не фашист? Ти прийшов до мене, кажу, з хлібом, з бутилкою, в гості. Посидіть. Чи ти, кажу, з автоматом ось до мене в двір прийшов? Я, кажу, тобі їсти давати не буду. Пробули російські військові у Степовій долині пару годин. Тоді, говорить Олена, не дуже мародерили. Це ще були перві дні, які в них не було команди цього всього робити. Їм було запрещено, бо вони ж були освободітелями, понімаєте? Протягом березня-квітня, каже, уся родина виїхала з селища. А потім мій чоловік на велосипеді через раз в троє суток з Октябрська польовими дорогами їздив. Тут було багато сусідських собак, тут була птиця людська, кури, качки в людей. Тут були корови ще деякі, не вийшли з села. То він приїжджав, він... До начала десь вересня він їздив раз в троє суток. Я варила дві здорових каструлі каші собакам. До повномасштабної війни у господарстві, окрім кур і качок, було 10 корів, телята. Коли залишили селище, каже жінка, їхні корови, як і сусідські, пішли в поля. Дві 100% вбили тут. Одна була 9-й місяць стільна. Її розірвало, теля в одну сторону, вона в другу. То чоловік з братом там було от снаряда яма, вони її розрізали і туди закинули, бо сильно корови ходили, нюхали, і це для них було. А втора трошки пізніше, він теж оце вже як їздив, то на полі лежала. Комп'ютер, у якому зберігались фото і відео про життя до 24 лютого 2022-го, був у будинку, коли прилетів російський снаряд. Кілька місяців, говорить Олена Кононюк, усе, що було в хаті, лежало під дощем та снігом. Залишки цих речей і зараз лежать на вулиці. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.